Так, що ж, доброго дня, Twitch, доброго дня, YouTube. Всім привіт. Сьогодні ми проходимо далі першу частину мафії. Пригоди з кофіменом, всі діли туди-сюди. Так. Зараз я дивився, начебто має бути вибір якості, так що комусь буде легше від цього. От, такі-то пироги. Так, надіюсь, все гуд, камера гуд, все має бути як має бути. Тому, що, продовжуємо проходження. Всім бажаю гарного перегляду, кави за вас. Чатик, а ну бігом кави всі накидали один одному. Бо кава це що? Кава це наше життя. Розлив чай. Ну, курва мать. Маханьяк. Ну як так? У мене чай також є, о, мій чай. Ось. Хоба! Так, що таке? Я чую якісь баги зі звуком. Чи нормально? Так, і що я маю тут робити? Tommy. А, я Томі, що таке? Поговорити з Вінченцо. Здорово, Вінченцо. Tough day today, Tom. We gotta keep a lid on this town. Добре, у нас багулька з звуком, треба перезапускати гру. Це дуже часто ця. Ні, є багулька з звуком. Зараз перезапуститься швидко і все буде гуд. Це 1 хвилинка часу, тому що я читав про багульки з звуком в грі. Що він трошки сипеться. Так. От тепер має бути все нормально зараз з звуком. Якщо щось не так, якщо щось треба поправити, то зразу кажіть. Вінченцо чекає на тебе. Добре, ходімо до Вінченцо. Tommy. О, десь тут є журнальчик. Треба піти журнальчик забрати. Є, журнальчик ми забрали. Гуд. We gotta keep a lid on Ми повинні швидко приховати це, Томе. Biff. Почни з біфа, але нічого йому не кажи. Clean set of wheels. Я влаштував, Something special. але у мене є дещо особливе. Почекай. Пістолет зглуш... Ага. Tough day today, Tom. When Frank sees a Lapara, he'll know. The old ways work. Добре. Whatever it takes, Tom. Це я можу будь-яку машину собі взяти, виходить? Вам не затихо гра? Latest news. The Navy is today continuing its search for the remains of those brave souls lost aboard the airship. Алло, що сталося? Норм звук. Добре, я зараз лишень подивлюсь, чи нічого не змінилося. От на 65. USS Akron. The Akron was destroyed in a violent thunderstorm off the New Jersey coast Tuesday morning, with the loss of 73 of 76 aboard. The disaster stands as the worst aviation accident on record. Yesterday, one of the survivors, Lieutenant Commander Herbert B. Wiley, Так, як... spoke to
Так, це тут нам треба оплатити стоянку чи що це? Ну, ми не надовго. Ми на хвилинку, нам запитатися. Так, добрий день. Tommy, what's the Томі, що за спішка? Їдьте до... Heard any big news lately? Маєш важливі новини? Щось, про що Дон може захотіти дізнатись. Depends. Дивлячись, скільки ти заплатиш. $20. 20 баксів. Може, 40? Гаразд, викладуй. ФБР у місті. Вони мають щось отримати від Морело, але я не знаю, що саме. How'd you hear? Звідки інформація? Маленький Тоні запримітив п'яного типа у чорному коті та відвіз його додому. Він почув щось мимохідь. Краще поговори з ним. Thanks. Дякую. Always a pleasure, Tommy. З радістю, Томе. Ну, звісно, 40 баксів. Це коли я одного... Опа, наїбенився як чорт. Кіп, алло. Білий день, а ти вже, блін, зюзю п'яний. Вставай давай. Ой, що так можна було? Я не знаю. Hello? Yeah, we got trouble. Patrolling all cars, there's been reports. Курва мать! Тікаєм! Welcome to a WLH Sports Report. There's a sense of anticipation as we await the Я хотів його розбудити, я не хотів його вбити. Ото взяв типу ногу відстрелив з дробаша. they take on bitter rivals. Мати Василева, тікаєм. This year's Gold Series is shaping up to be one of the best on record, with both teams matching one another blow for blow. Despite the Cannons' home field advantage and an early lead in the series, the Go back to Lancers have patrols. bounced back and have Get 'em next taken time. their rivals to task. Many of the plaudits and column inches have been dedicated to one man. Lancers pitcher Bunny Smith is one of this year's standout performers. And with this series tied at 3-3, he may well be the key man that brings the Капець, оце я замутив. То треба кліпнути би було, але я думаю, що ми пропустимо цю тему. Jack Seidel. His solo home run in the bottom of the fifth inning of Game 5 turned events in favor of the Empire Bay team. Victory was canceled out by the Lancers in Game 6, and we now have a powder keg finale that is sure to have everyone glued to their radios. Can Bunny Smith bring it home for Lost Heaven? Or will the Cannons' towering redhead have the final say? WLH 570 Lost Heaven Radio will carry live coverage of the final game of the Gold Series, and we hope you'll join us in wishing our boys well. And now... Дякую, маньяк, за кліп. Так. Everything okay, Tom? Зараз. Що тут у нас? Давайте, хлопці. 6-та зустріч золотої серії 33-го року сьогодні. Сьогодні Lost Heaven грають проти гармата Empire Bay на стадіоні Армори. І одна з команд обов'язково повернеться додому з трофеєм. Після героїчної кампанії, сповненої неймовірних поворотів, капітан Банні Сміт виведе своїх підопічних на поле, щоб здобути першу перемогу в серії для Lancers за більш ніж 2 десятиліття. Трекер, привіт. Nah. Nah, it's Ні, не зовсім. Що базікав той тіп про федералів, якого ти відвіз додому? In for a drink. Він прийшов випити 1 чарку, а випив 10. Він найманець з якоїсь їхньої структури. where? Де? Oak Hill. Corner. Оахіл на Розі Пайн. Він дав мені 10 баксів, щоб я відвіз його туди і тримав язика за зубами. Він бурмотів щось про те, що цей радник Джіолоті якось домовився з Мореллі і ФБР. Всі готувались когось там міцно Why the притиснути. hell didn't you tell Якого me? біса ти нам не сказав? I did. Томе, я сказав. Came in to see Frank Я одразу ж Frank. пішов до Френка. Він нічого не сказав Дону? No. Ні. No, he didn't. Зовсім нічого не сказав. Томе, What's що відбувається? Так, що тут ще в нас? Опа, журнальчики. Містер, налейте 50 грам віскаря, то щось я не можу розібратись, що тут відбувається. Так, чатик, допиваємо кавульку, скоро переходимо на чай. Ні, не прикручував нічого. Все як було.
turn now to the Ну, то coverage of треба подивитися, аби сказати, я не знаю. Я нічого не змінював. Так, розмиває щось трохи мене. Мене ще підсвічує, бачу монітор. То нам треба зайти у вебку, зайти у фільтри і чуть-чуть підправити під теперішню ситуйовану. От дивись, бач? Оп. Ну так дуже темно. Зараз ми це все фікситься. Головне вчасно сказати. Але чому розмиває? Як ти кажеш. Хоп-хоп. Та я дивлюся, ніби тут все норм. Ну, не мало би нічого розмивати, бо все як було, я нічого у вебці не чіпав. Gold Series. And by the looks of it, ladies and gentlemen, we'll be underway any minute now. The crowd here in the Armory are restless. You can almost taste the tension as we approach this, the deciding game between these two famous rivals. More than a little bad blood between them, and more than a couple of nasty flare-ups in recent years. Of course, this occasion, more than any other, could prove feisty, what with the drama that closed out the previous game. That, of course, saw the Lancers win to tie the series, and it's not often Empire Bay and Lost Heaven can boast the game's best covering hitter and pitcher, respectively. I refer, of course, to Foghorn Seidel, a man mountain with a shock of red hair, and Lancers star Bunny Smith. Speaking of Smith, he is jogging, I suppose you'd say, between his teammates, issuing last-minute orders. They seem responsive to whatever he's saying. He commands respect from his team, that is for sure. My goodness, there must be some nerves among some of the younger Lancers. Elms, Graveson, and Nicholson. Smith seems to have pepped them up. That's good to see. That's what a good captain does. The Cannons lineup is meandering over to the home team dugout. The Lancers are slowly taking up their position, so we can't be too far away from the opening pitch. Here's Ну, завтра я поставлю назад 4К веб. Я не думаю, що Мафія дуже вибаглива гра і що ми можемо це зробити. Сьогодні я не мав часу, бо сьогодні в 10-й годині мене як почало коматозити, мені як стало зле. Я випив ліки, пішов поїв, пішов приліг, подрімав годину, прокинувся, випив знеболюючий і ліг далі спати. Start your day with WLH 570. Я ж кажу, що в мене бувають такі дні, що коли дуже сильно болять ноги, так що аж терпіти не можу. Стопи болять. Ну, ага. Хотів взяти, попробувати цю машину, не взяли. Оця дуже важка машина, я пам'ятаю. Зараз ми собі якусь машинку знайдемо. О, оцю я ще не пробував. Stolen car downtown. Get onto it, please. От я не пам'ятаю, як на карті знайти того типа. Пам'ятаєте, коли ми з машиною робили підставу? Він мені сказав, що в нього є щось для нас, типу, що дасть нам заробити грошей трохи. Ну і в нього можна було придбати якусь машину. Я би хотів якось до нього з'їздити. Search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrols. Бувають, Хельжик, такі дні, коли трошки зле.
То я нічого майже сьогодні не зробив, тільки зробив інтеграцію з фуків. Може, то треба було в той момент, коли він говорив, і до нього і з'їздити. Ми коли їхали. Ай, я не знаю. Тут все ж не відкритий світ, мені здається. Looks like the place. And here we go, folks. Smith is at the mound. He winds up. Oh, swing and a miss. That fastball. Bunny shot Deathridge, the Cannon's youngster there. That's not going to be something he'll forget in a hurry. Ого, цей тип якось пов'язаний з цим всім. Він почав працювати на Морелло? У нього якісь свої плани, коротше. Take me to those account books, Frank. Я забув, як L? Ага, L вімкнути, обмежувати швидкість. Where are they moving you to? Манячок, як завтра ідея, щоб пограти в фазмофобію? Години з 7:00. Gotta be some kind of meet happening. А, маньячок відійшов, перепрошую. Ah, shit. They taking you to the airport, Frank? Нечистий, коротше, на руку цей Френк, мені здається. Щось він злився на Дона. Невже за ту собачку, блін, про яку він нам розповідав?
Christ. They're flying him out of state or something. Fuck, this ain't good. Ого. А ти що? Who are these people? The FBI? Guy just flashed a badge at me and forced me out. Ой. Перепрошую. Доброго дня, офіцери. Угу. А ми зможемо так кущерями тут пройти? Мгм. We got a problem here. Come on, where is he? We got a problem. All right, what's he doing? He's... І що він з цим намагався зробити? Так, тут є якась записка. Примітки поліції. Передача інформатора. 12:00. Закриття аеропорту 13:00. Інформатор та його екскорт з ФБР залишають конспіративну квартиру. 13:15. Вручення інформаційного пакету. Переїзд до ангару 142. Рахунки збираються після передачі путівника. Тобто він інформатором став ФБРівським, добре. Так, а тут що в нас? Поняв, зрозумів. Так, нам треба зняти цього чувака тут.
Якщо я правильно зрозумів, то червоним кольором це люди Морелло підсвічені нам. Сині то копи. Ми тут не переліземо. Чувак Морелло зайшов сюди. Він йде до нас прям. Right there! Oh, the ambulance! Come down! Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me! Go see what we're dealing with. Sure thing. Damn. О, гранати. Я думаю, то якесь морозиво. Right here! For a clip! Добре, а як мені потрапити в цю кімнату? Тут щось у ній є.
А може ми тут могли взагалі по стелсу пройти? Warming him up! Tom, Frank, Мене прислав Дон. Don sent me. I figured as much. Я зрозумів це. Мені шкода, що це It had to be you, Tom. звалилось на тебе, Томі. Anything you want me to tell him? Передати йому щось від тебе? I wish it could have shaken out better, but... Я б хотів, щоб все закінчилося якось краще. It's okay. Привіт, фотограф. Все добре, можете вийти. Морелло запропонував мені простий обмін. Бухгалтерські книги Дона в обмін на наші життя і квитки на виїзд з цього міста. You hand the books over yet? Ти б вже віддав Not книги? so stupid, Tom. Я не такий дурний, Томе. Вони в безпеці. Морелло потрібно це. Morello was waiting for this. Це ключ від комірки в банку Грам Імперіал в центрі. Я сказав Морелло, що віддам його, коли літак буде заправлений і готовий до виліту. Його люди збиралися забрати його перед вилітом. I took care of them. Я подбав про них. Told them to get on a... Скажи їм, щоб сідали в літак. Go on, March. Рушайте, Марджеліс, на літак. Frank, you're coming with us. Френку, ти йдеш з нами. Не зараз, Люба. Buckled in. Вантажте речі, нам з Томі треба обговорити дуже важливі речі. But Frank, Get on the plane, March. Сідай в літак, Марш. Заради Еліс, заради мене. Сідай в бісі в літак. Прошу. Get on the goddamn plane, please. You been paid yet? Тобі вже заплатили? Now you've been paid twice. Тепер ти отримав його ще більше. Відвези дівчат, куди вони захочуть. Yes, sir. Так, сер. Thank you, Tom. Дякую, Томе. Christ, Frank. Дідько, Френку, Why didn't чому ти не попросив нас про допомогу? I guess I just Напевно, я wanted- просто хотів вийти з цього так чи інакше. З мене досить, Томі. Досить брехні власній дружині, досить перевірок машини перед кожною сонячною недільною поїздкою, і досить чекати, поки Дон всадить Tired of waiting for the dawn to put two and- мені 2 кулі в голову. Не вбивай його. Дайте мені вибрати, я не хочу його вбивати. God damn you. Чорт забирай Френку. Слава богам, ми його не вбили. А як ви би зробили, чатик? Ви би його відпустили чи ні? От мені просто цікава ваша думка і то, що би ви робили в цій ситуації. Так, він хотів злити нас. Так, йому це трошечки, ну, типа, якби вдалося. Але він, типу, непогана людина сам по собі, тому я не знаю, навіщо нам його вбивати. Що би ви робили? Я просто от не знаю. Я зробив так, як. Ну, тобто, не я зробив, це гра за мене вибрала, але я вважаю, що ми правильно зробили, що його відпустили. Не є погано. Ну так, він просто хотів вийти з цього клятого бізнесу вже раз і назавжди покінчити з цим всім.
Не знаю. Я його розумію. Розумію, чому він так зробив. Але от що Морелло з ним зробить за те, що ми забрали ключ, забрали інфу, яку хотів Морелло. Ну, дивіться, бути відданим сім'ї — це бути сліпим кошеням в нашому випадку, мені так здається. Так, карта, таб у нас карту відкриває. Так, що це таке? Що це таке? От треба знайти, де є гараж іншого чувака, щоб я туди з'їздив. Він десь біля мосту був, я пам'ятаю. Бетонес Аутосеніс. Може, оце тут воно десь? Але ми не можемо ні маркера поставити, нічого не можемо поставити. Треба знайти ще одного механіка. Телефона загуглити чи що. Так, ну ми ніби їдемо добре. Just to be at your side in all the bliss I ever want to find. Ну вони, блін, повільні. Та сідайте швидше тут. Deep in your arms to hide and feel the kiss that brings me peace of mind. Am I contented when I'm with you? Yes, yes. Your love for me is all the food and drink I need. The world is and we'll drift without time. Just as long as you're Давайте, рухайтесь, пані. Ну, начебто нам сюди. Отут ми. Але я не можу сюди зайти. Опа, можу. Здоров, тіп! Томі, якраз вчасно! Здоров був, що ти? You doing okay, Lucas? Як справи, Лукасе? Усе добре, бізнес процвітає, і я знайшов спосіб відчиняти тобі за той, віддячити тобі за той результат на треку. Ти ж любиш швидкі машини, так? Маю людей по всьому місту, вони розповідають мені, які машини вони бачили, де вони були і куди можуть поїхати. Самі останні моделі, найкращі машини, тож я можу передати тобі усе, що почую. Тобто ми зможемо машини собі викрадати. Ніяких очків, ви просто повинні їх знайти, деталі на цьому, на стіні. Прикол. Круто, найс, клас. О, там 3 машини є. Прикольно. Добре, що я запам'ятав, що це десь було біля мосту, і це була якась ця. Так, а де тут у нас журнальчик лежить його? І як нам потім подивитися це? Оці всі машини. Таб. Отримати рахунки, добре. Колекція.
А може у нас якось воно на карті позначиться? Ні. А як? Листівки знайдено 3 з 5. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло поки що. Може, це якось десь тут в листівках треба пошукати? А ну, почекайте. Комікси листівки. О! І що? Класика збільшити, зменшити. Увімкнути підказки, деталі. Гарне місце, спробуйте рибу, їх фірмова страва, електричний вугор. Угу. А це що? І що, я ввімкнув підказки, а де вона? Поки що не зрозуміло, де. Так, мені треба на хвиличку відбігти. Так, я повернувся. Так, що про новини ще з сьогоднішнього, що я зробив? Я зняв з нашого збору, де ми збираємо мені на Монік і оплатити камеру, яку я так би взяв під виплату. Зняв 1000 гривень, купив місячну підписку на сервіс для публікації і редагування кліпів. Дуже корисний інструмент. А решту 500 гривень закинув на збір для Чена. У нас зараз триває збір, хлопцям потрібні батареї до мавіків. Хто має хоча б якусь можливість, хоч якось підтримати їхній збір. Ви знаєте, це все буде трансформовано у знищення падалі. Скажімо так. Буду вдячний кожному, хто підтримає. 24 числа я також знімав з нашого збору, щоб хоча б якось теж хлопців підтримати. Ну там небагато, там всього 333 гривні. Я, вважаю це правильним рішенням ділитися і допомагати іншим. Ви допомагаєте мені, я завдяки вам допомагаю ще комусь. Якось так. Дуже дякую вам за те, що ви дивитесь. Дякую за те, що мене підтримуєте фінансово, морально і не знаю. Ви молодці, ви просто красунчики, кожен з вас. Розумію, що не в кожного є можливість підтримати, але... Так, а як нам вийти звідси? Ми якось сюди зайшли. Якось ми сюди зайшли, а як... А, ось двері. Треба буде розібратися з цим, як ті тачки шукати. Прикольно було би собі в колекцію тачок додати. Можливо, цей, можливо... А що цигаркові картки нам роблять?
що тут можна дізнатися? Можна щось прочитати про кожного з них. Це всі персонажі гри, я так розумію, якісь певні. Зроблю шибеник, дякую. Я думав про це, але я не знав, типу, як це буде сприйматися. Чекай, щось тут нам знак оклику світиться. Ага, про нього нам треба почитати. Деталі. Полі Ломбардо. Солдат мафії Полі Ломбардо діє на вулицях і провулках маленької... Це ж не він. Цей нам треба був. Френк нам треба був. Але далі Полі Ломбардо нам висвічується. Не той опис якийсь, чи що? В провулках маленької Італії. А ми це гортати ні? Ага. Ну, Френк Колеті, дивіться, натискаємо деталі. О, вже пише про нього. М'який сицилійський акцент, який чути в голосі Колеті, повинен змусити здригнутись будь-яку розсудливу людину. Цей голос належить людині, раднику, який засудив до смерті десятки людей. Поліцейських, політиків, злочинців. Всі, хто відкриває себе Дону Сальєрі, вбивають за тихим проханням Колеті. Здавалося б, сповнений гідності та шляхетності, він тим не менш приховує безжальне серце людини, яка повністю заплямувала безтурботну атмосферу у Lost Heaven. Добре. Треба буде це почитати, хто є що. Треба буде Y увімкнути підказки. Ага, це типу... Добре. Це в нас Вевода якась. Welcome to Вевода. Мотель. The Вевода Motel. North Country Lost Heaven 33. Деталі. Мотель Вевода. Північний край Lost Heaven. Гарне місце. Спробуйте рибу. Угу. Вевода, коротше. Нам треба на карті знайти Веводу. Нос Парк. Північ. Ну, північ. Десь воно має бути біля води. Музей. Угу. Федерал Пост. Верхаус. А як воно має позначатись, та Вевода? Так, на півночі вона має бути. На півночі. Вевода. Мотель Вевода. Чи це загуглити карту, щоб ми не витрачали кучу часу на це все? Бо я щось не бачу готелю Вевода. Бачу ось музей. Може вони так не позначаються, бо вони не є якимись там... Верхаус. Обрук. Хтось може мені підказати, де ця Вевода? Ну, коротше, підемо поки що по сюжету, напевно. Погано, що не можна собі на цьому помітити одразу.
sir. Доброго дня, доброго. Де знаходяться депозитні скриньки? У мого колеги внизу, прошу. Дякую. А тут не буде ніяких журнальчиків, ще чогось такого. Йдемо подивимось. А я знайду, мені просто... Хороший день. Просто не хочу альтабатися. Пізніше, як будемо пити чай, то альтабнусь, подивлюся. О. Так, журнальчика ми знайшли. Мені потрібен доступ до скриньки Френка Колетті. Так, сеньор Анджело? Так. Містер Колетті сказав, що ви можете прийти сюди і попросити мене дати вам доступ. Будь ласка, йдіть за мною. Я взяв книги і замів сліди. Сальєрі ніколи не питав про цю справу. Насправді, не рахуючи похорону, я більше ніколи не чув, щоб він говорив про Френка. Оу, а що, вони померли? Їх таки вбили, чи що? Опа. Мафіозники зібрались. Ти засмучиш мою хлопцю, Марку. Серж, я прийшов віддати шану загиблим, нічого більше. Я знав Френка довго, майже так само довго, як і ви. Він був хорошою людиною, розумним, відданим. Його вбили, блін. Відданий перш за все своїй дружині та дитині. У цьому має бути якась честь, Еніо. Може й так. Тим не менше, я просто дивлюся на цей надгробник і на ім'я його... Напевно, що дочки. Страшні речі. Все ж таки, як вони загинули? Я не розумію, а це або... Шкода, ну, ми його не вбивали, це головне, наші руки і совість чиста. Це Флавер, привіт. Поглянь на ці будинки. Великі двори, білі паркани, американська мрія. Так, Томі? Може і так. Тебе інша думка? Ні, сер. Вважаю за краще бути ближче до справи. Не дозволяй клубам і гарним під'їздам обдурити тебе. Злочинців тут більше, ніж інших у районі. Тому ми тут? Можна і так сказати. У Морелло є корумпований прокурор, який... Насправді Морелло натякнув, що ми можемо бути причетні до смерті сина Джилоті. Тепер Воткінс із шкіри лізе, щоб допомогти колезі. Ходять чутки, що він знайшов надійних свідків. Знаєте імена? Так, але ними вже займаються Полі і Сем. На тебе чекає інша частина роботи. Нам потрібно зібрати матеріал, який має на нас Воткінс. Відомо, де вони? У сейфі. Я не зломщик. Тобі не варто про це турбуватися. Тобі допоможе Сальваторе. Він не так давно в країні, але вже знає, як відкрити все. Допоможи йому потрапити на віллу, знайти сейф.
Наче нічого складного. Воткінс їде до театру, тож будинок буде порожній, не рахуючи кількох охоронців. Кабінет знаходиться на горі, а наш інформатор повідомив, що сейф у стіні. Як тільки Сальваторе відчинить сейф, забирайте документи і валіть звідти. Tutto bene. О, радий бачити. Ти знаєш, що маєш робити. Не підведи мене. Томі, якщо зустрінеш Воткінса, не вбивай його. Це зробить тільки гірше. Зрозуміло, босе. Чао. Ні, а може все ж таки оце, що... Може це, що ми підпалили будинок, типу, якось все ж таки вижив він зі своєю родиною, а там просто були порожні порожні труни. Ну, не знаю. Так. Piacere di conoscerti. Meraviglioso. Per favore. Parli almeno un po' di italiano? Il capo ti ha detto il piano? I don't speak Italian. Eccellente. Ой-ой, я не бачу, що нам треба було на колі повертати. No plan? Yeah, the boss told me. Please, understand. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme. Yeah. This is gonna be a long night for the both of us. Cristo santo. Okay, my turn. Do what I do. Do what? Get caught. Sì. You gotta keep safe. Safe. Sì. Is My work. my job. My job. О. Oro, cassaforte. Open safe. Christ. Okay. Привіт, Пухель, джедей. Let's listen. Просто побачив Хельга в чаті тут. Eccellente. Хельг, ти можеш, походу, свій нікнейм, який в Дискорді, і тут таким зробити. То, що я тобі скидав. Начебто так. Так, то нам викрасти документи. Напевно, що треба буде по стелсу проходити. Hell of a view up here. A volte questo paese è stupendo. Ну, дивіться, мені здається, що головна ця, чому ми пропустили тіпа, який повертав з неголовної. Чи це другорядна вулиця, та головна. Знаків нема. То як хоче, так і їздить. Одним словом. Спробуємо не підняти галасу, будемо акуратненько їх. Ecco. Entriamo da lì. Давайте, жіночко, йдіть, щоб ви нас тут навіть не бачили. Wall. Labirinto. What? Vedrai. Ніфіга собі в нього особняк. Please. Sì, un labirinto. Stay here while I take out the guards. A quanto pare in America hanno i labirinti. Так, одного ми прибрали. Ще два як мінімум.
Ой, та не 2, їх ще більше. Поінси не працюють. У нас нема такої команди, як Поінси. Вона руїнить структуру. У нас команда інша. У нас баланс команди. І рулетка має КД. Для того, аби не спамили і аби не бустили бали. Хвилина на рулетку КД, 5 хвилин на слот машину КД. Sure wish I could have a night off. Добре, що тут немає ніяких собак. Я не люблю собак. Типу, я не то, що. Я люблю собак, як тварин. Але я боюсь їх. Особливо великих. Так, куди пішов той охоронець? А ми тут не можемо перелізти? Ні. Блядські лабіринти. Боже, як до нього вийти? Бляха, лабіринти, лабіринти. Так, він буде по-любому розвертатися і йти в цю сторону. Так, він вже йде в цю сторону. Бля. Standing around, I guess. Чуть-чуть не вдалося. Може, нам не треба ховати ті трупи. Ми багато на то часу витрачаємо. Wall. Oh, a maze. Un labirinto. Stay here while I take out the guards. A quanto pare in America hanno i labirinti. Так, тихенько. А ми ж їх тільки придушуємо, ми їх же ж не вбиваємо, якщо я правильно розумію. Так, той вже пішов, давайте швиденько.
Добре. Ля. Музичний супровід дуже гарний, мені подобається. Так, цей може помітити трупа, треба його швидко піти. Задушити. Давай. Опа. Так, ще одного прибрали. Дуже добре. Salvatore, Опа. where are you? We're clear. Tommy, I hear. Де ти, Хір? Пішли. Where the hell did he go? Sono qui, Tommy. Guy's a pain in the ass. Forza, vieni con me. Якими ти там кущарями лазиш? Давай, ходи. Постріли піднімають тривогу. Tommy, Я I тут. hear. Я бачу тебе. Ну що, я маю до тебе йти? Я тут. Добре. Tipo tosto, eh? What? C'è un'entrata. Open. Kick. What kind of luck, Vic? Не церемонився. Look for dipinto. What? Дон Кофіманус. Da Vinci, Caravaggio. Hai capito? Painting? You're saying Привіт, it's Сирен. behind the painting. Sì, sì. Okay, I understand. Дякую. Non quel. Стараюсь. Guess we got another room to check. Опа, щось тут є. Так. Заклик до покаяння. Америка не втратить бідність. Тобто, як це Америка не втратить бідність? Добре, хай так буде. Америка не втратить бідність. Заборона має бути збережена. Не впивайтеся вином, яке спонукає до розпусти. Натомість наповнюйтесь духом. Боже. Another here, so Так, що тут у нас? О, газета 1 липня 33-го року. Бита ватажка мафії в Ірландській затоці. Вражаючи фото жорстокий мафіозі. Вражаючи фото. Жорстокий мафіозі гине у вогні. Відомий мафіозі Томазо Моретті був убитий минулого четверга біля своєї резиденції в Empire Bay. Він став єдиною жертвою бомби, закладеної в автомобілі, без сумніву, якимось божевільним конкурентом. Мешканці затоки сподіваються, що смерть Моретті покладе край хвилі бандитського насильства, що накрила їхнє місто в останні місяці. Мало хто буде сумувати за ним. Dory. Як ти, Сережик? Wall behind here. Я думаю, що десь на другому поверсі в його кабінеті має бути заховано. Dipinto. Niente.
Ні, не тут. Who are you? Ma'am! Ma'am! Someone help us! We're not here to hurt you. А ну, блін, заспокойся. Так, ну це ми читали, тут ми були, тут немає. Другий поверх іде. Дивитися. Gotta be it. Нащо тут робити ці штуки? Ні, воно не тут. Я 100% більш ніж впевнений. Воно в кабінеті в нього. You sure it's behind one of these, Salvatore? Delightful. What the hell are you doing here? Oh, burglars! Oh, we need help in here! Oh, help! We need help in here! Тихо, тут і Ваня й сиди. Oh, help! We need help in here! Щось взяти можна було? Що можна було? Вау! Тут ще всякі колекційні предмети є, я навіть і не знав. Gotta be it. Не тут. Guess we got another room to check. Так, тут вони якийсь ремонт роблять. Угу. Ну, в цій кімнаті воно й буде. Так, почитати нотатку. Лист від Джилотті. Прокурор Воткінс, я почув, щоб подякувати вам. Якщо ви дійсно зможете надати достовірних свідків, свідчення і докази того, що саме Сальєрі приклав руку до смерті Білі, я буду у вас у боргу. Історія священника від самого початку здалася мені неправдивою, а тепер, коли він мертвий, я відчуваю, що це наш останній шанс. Якщо свідки вимагають занадто багато грошей, я заплачу. Наш спільний друг також зможе чинити певний тиск. Ліквідація Сальєрі та його сім'ї піде на користь усім нам. Ми живемо в небезпечні часи. Я турбуюсь про безпеку вас і вашої родини. Незабаром ми надішлемо кількох людей для охорони вашого будинку. Висловлюю свою подяку. Роберто. Scusa. Уза, сіньоре. Show me what you can do. Так. Опа, повернувся цей тіп. Shit. Be quick, Salvatore. Ваше здоров'я, чат. Pacienza, pacienza. О, чайок добрий. Ваше здоров'я. Десять? Scusami. Cura! Era collegato all'allarme! What? Intrappolato! Doesn't matter. Come on, we need to get out of here. Vai dietro, dietro. They gotta be upstairs. Safe's in his stomach. Get it, Jason! That hurt. Got a
Так, треба знайти, десь були аптечки. Ні-ні, в наступній, Кофіменович, в наступній. Так, і ще одна у нас одна на кухні є. Salvatore, stay back! I'll deal with him. This your first time with a heater? Moving the... Gotta reload. Get him! Down! Moving to cover! Calling all cars. Reports of gunshots rolling in. This guy's dangerous. Take You the have car. permission to shoot. Finally, I get your first time. Forza! Andiamoci! Блять, да, я не знаю, яка ліпша з цих машин. Ну, поїдемо на цій. Ma che ti prende? We've got a roadblock set up. Should slow him down. Presto! Semina gli sbirri! I know! Whatever you're saying, I know! Police? We lost him. Cars in Beach Hill. Keep looking. You can't go far. Porca puttana! Police? Been seen. Go get him, boys. We lost him. Cars in Beach Hill. Keep looking. You can't go far. Police? Been seen. Go get him, boys. Бля, погано я машину обрав, вона взагалі майже не їде. Getting calls saying we lost sight of the guy. Officers in Oakwood, stay on alert. All officers, search. Блять. Repeat, abandoned search. Ah, grazie a Dio. Salvatore, where do I take you now? Home. Yeah, where home? 6 and Maple. Okay, let's go. Мафія чудова.
Мені ця машина не подобається. Оця машина начебто the best of the best. Ось, бля. Добре. Kinda sick of downtown. Don't you see what they're doing? Подивився в чат. Йоп, то за преддвері. Okay, arrest the guy. Yeah, the suspect's been lost downtown. We'll find him. Ага, так не спрацює. All cars, pursuit is called off. Abandon search and return to patrol. Hello? Yeah. No, we need help right away. Potential injuries downtown. Car collision reported. He's gone. Go back to patrols. We'll get him next time. Ай. Я забагував місію. Good night. Добраніч, Сальваторе. Так.
This is the last of the good stuff, boss. Гарний товар, бос. Знаю, деякі з цих пляшок я зберігав 10 років, але нам треба заробляти гроші. Забирай їх. Word 'em. Load it up. Ви чули? Завантажуйте. Радий бачити вас, босе. Ой, босе, є новини щодо справи, яку ми провернули Сальваторе? Ти добре впорався, Томе. У Джелоті більше нічого на нас немає. Ми купили трохи часу. Selling off the farm yet, boss. Сам сказав, що ви щось придумали. And you're gonna love it. Так, і вам сподобається, босе. Ми зробимо декілька коштів. Couple of weeks ago, Кілька тижнів тому я розслаблявся з сигарою в голубих тропіках. Small-time whorehouse. Це такий бордель, кілька кімнат з матрацами на підлозі. it's a gentleman's club. They got Це нічний клуб, там є бар і все таке. Так от, один хлопець на підпитку почав плакатися одній дівчині про свої проблеми. Я звернув на нього увагу, бо в нього був дивний акцент. І він заговорив. Він говорив про те, що зробив on about how he just багато грошей, але бандити, на яких він працює, витискають з нього останню копійку, і що його закривавлений ніс busted nose to show for є доказом цього. Ти hell no. Нічогісінько, але я витягнув його звідти і повів до пабу за рогом, щоб він протверезів. Ми розговорились, і виявилось, що його звати Гейтс, і він з Кентукі. From Kentucky. Він виноділ? О, ні, краще. Його батько володіє кількома справжніми винокурнями. Даю один шанс здогадатись, хто єдиний покупець у тих краях. Морелло? Ти думаєш, він готовий сплатити? I've been working him steady. Так, я трохи попрацював над ним. Босе, сьогодні він їде з черговою партією, але вся його команда тільки й чекає, щоб зійти з дороги. Ми просто повинні зробити так, щоб це виглядало як справжнє пограбування. I don't know, Polly. Ну, не знаю, Полі, ти справді довіряєш цьому хлопцю? He's got no love for Morello. I'll tell Морелло він не любить, це я вам точно скажу. Крім того, у нас не так вже й багато варіантів. Час йде, і все може скінчитися, босе. you, boss. А що ти думаєш, Томе? Ми повинні замінити канадця, оскільки Полі каже, що Гейтс підійде, то я згоден. I'm in. Де відбудеться зустріч? Parking garage. На великій парковці у центрі. Що ж, робіть це, але цього разу без геройства. Ти візьмеш з собою Карло та малого Біла. Sure thing, boss. Зрозумів, босе. Як отримаєте вантажівку, повертайтеся сюди. We won't let you down, boss. Don't make me regret giving you some time out there in the streets with the guys, Carlo. You don't have to worry about it. I know I don't. Tommy does that for me. I'll keep your drivers safe, boss. Buona fortuna, boys. Так, тут щось мусить ще бути. Go get me that booze, Tommy. Зараз я швиденько пробіжусь, можливо, десь тут є якийсь журнальчик, якісь колекційні картки. Нема нічого. You okay, Carlo? Looking kind of like you shake yourself. Ah, get bent. Big moment, huh? Finally running with the pack. Listen, I spend more time with a Don than all of you put together. Sure. Sat out on the road waiting till he's finished with his broad. Ця машина, на котрій ми зараз їдемо, це була одна з найлегендарніших машин, на якій їздили мафіозники. Boss doesn't have to know. Nah, you coming. The boss said you coming. Just, you got a face like you're being taken for an airing. I don't want Gates thinking we're frails. Why is Gates sell Morello anyways? First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms. The big guy himself popped him in the nose as part of their renegotiation. His nose is gonna get more than a pop if Morello hears we're involved. That's why we're pretending to Плестися за тим водовозом – це таке собі заняття, тому я і обігнав його. being robbed at gunpoint. He'll convince his old man that Morello can't protect the merchandise. They'll need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri. This plan is some bullshit, Tom. Paulie told it to me yesterday, and somehow it's gotten worse. Hey, when you get a lead for the boss, and you don't just drive him places, then you get to pick holes. Till then, shut your damn mouth. Whatever helps you sleep. When Morello tracks you down, don't come crying to me. You serious? You actually serious? Fellas, knock it off. Christ.
Що таке котуня? Ходи но сюди. I do a lot of deals here. Я часто буваю тут у справах. Паркувальник ніколи не просить багато грошей. Завжди припиняю роботу, поки я не... Хтось там на той не той. Добренько, на місці. Ага, тут же бачу, приїхали люди якогось типа. This seems clear so far. Only people with cars are people with jobs. 9 to 5, place is deserted. Well, we got jobs and we're here. That kind of a job, sure. Anything else we need to know about Gates, Polly? Only that he's got a bust-up nose and crates full of the good stuff. Our kind of guy. Our kind of guy. Park up over there. Олі, радий тебе бачити. Гей, це привіт. Що ж, сподіваюся, у вас гарний смак на віскі. Нема експерта по мені. Томі, спробуй но. Куль-куль-куль-куль-куль-куль. Гаразд. Ваш перший платіж, якщо Дон буде вражений, він профінансує подальші відправлення. І кожен буде більший за попереднього. Ми всі будемо багаті, хлопці. Ми завжди раді мати справу з такими хорошими людьми, як Дон Сальєрі. Передайте йому, будь ласка, вітання від мене. Звісно, тепер нам залишилось виконати частину плану. Що ти робиш? Що, я ж казав, що це має виглядати як справжнє пограбування. Нема про що хвилюватись, хлопче. З тими грошима, що ти заробиш, можеш купити собі новий. Опа! Китайська мафія чи що якась? Ну якісь вони азіати всі. Блядь, і цього вбили, типа. Блядь, типа, ти живий? Це не так погано. Беріть випивку і їдьте. Мої люди заберуть мене. Карло, у кабіну. Мертвим ти нікому не потрібен. О, ні ж. Це ще не кінець. Ой, блядь, але я так нахапався, що мене тут ізі-пізі вже вбити буде. Так, супроводжуйте вантажівку. Та зараз. We got more of them. Over here!
У них же ж були всі Томігани, де вони? The truck can't get through this. We gotta put it out. Look for extinguishers or something. I see fire sprinklers up on the ceiling. We need to turn them on. There's gotta be a valve to turn someplace. Is there a way through this fence? Get over here now! Looks like that's the last of them. Я люблю, як воно все горить, люди бігають, метушаться. It's intense. Don't feel flames in my face. Christ. Stay close and keep moving, fellas. Keep the booth safe. I'll move the truck with you. You see more, you shoot him. If they're buzzing over. Blow them to half. Get no wind to these guys. They got another place, Tom. А то я себе чуть не підірвав, неправильно кинув гранату. А, то свій, блядь. Get the truck out of here. Okay, we're getting out of here. Follow him close. I know Morello will have guys on the street. Lots of guys. Бля, вбили тіпа цього. Тут же ж десь ще повинна бути пачка з цим. Ні, нема пачки з колекційними картками. Grab a set of wheels and watch my back. Візьміть авто і їдьте за мною. How the hell did Morello hear about my deal? All kinds of beefers in this city. For now, let's get the booze back to the warehouse and try not to die. I knew it! We got more guys on us! Okay, let's slow them down some. Hit him where it hurts! Morello sent more guys after us! Another motor coming after the booze truck. Sam's going through the Hooverville! So I guess we are too.
Привіт, павучок. Слухай, я довго шукав, щоб знайти якусь гівку спеціальну тобі. Як тобі гівка така, там, де отой робот такий павукоподібний ходить? Yeah. So tonight, me and you are gonna drink a bunch of it. I guess we earned that much. Чорно-жовтий такий. А я не парюся, просто пропоную, типа, щоб додати його, будеш собі юзати. Здається, 38-й. Хлопці Морелло вас дістали? Так, босе, ми подбали про це. А як щодо хлопця з Кентукі? Він отримав поранення в руку, але він міцний хлопець. Він поїхав зі своїми людьми одразу після того, як ми уклали людей Морелло. Ця стрілянина дасть Гейтсу і його батькові ще одну причину кинути Морелло. Що ж, давайте подивимось, чи варта ця оковита зусиль. Не тренди. Чудово. Я обговорю деталі з Гейтсом старшим. Коли ми почнемо продавати цей рідкий скарб з Кентукі, ми добре заробимо. Молодець, синку, я пишаюся тобою. Я пишаюсь вами усіма. Салюто! Так, велика угода завершена. Інтермецо. Знову будемо зараз розмовляти з цим. Здається, Сальєрі готувався до чогось великого? Може і так. Потім закінчився сухий закон, і весь алкогольний бізнес полетів під 3 чорти. Вся ця боротьба за випивку була безглуздою. Нам знадобилось кілька років, щоб зібратися з думками. Коли ми вернулися до справ, це було щось. Гроші, які ми заробили на оковитій та канадському віскі, ми вкладали в нові бізнеси, деякі навіть легальні. Будівництво, ресторани, транспорт, азартні ігри. Ми займалися усім, крім торгівлі наркотиками. До 35-го все було непогано, гроші текли рікою. У мене була дружина і донька, Сем керував клубом Дона. Навіть Полі мав якийсь бізнес. Можливо, він не був щасливим, але, як би це сказати, задоволений. Так, саме так. І Сальєрі нарешті заговорив про вихід із тіні. Морелло, про купівлю, можливо, власних копів, власних політиків. Цікаво. Думаєш, що Сальєрі підкупив політиків у 34-му? Можливо. Чому б ні? Кілька років тому поліція Нравів спіймала суддю, котрий спокушав неповнолітню. У камері він почав зізнаватись у цілій низці злочинів. Він хотів піти на угоду, тож зізнався, що брав хабарі від Морелло і Сальєрі. Він грав з ними обома в ігри, намагаючись зберегти якомога більше, але коли Морелло дізнався про це, він пригрозив закопати живцем дітей судді на пляжі. Боже. Відсутній шматок пазла. Як так? Морелло продовжував жартувати над нами, але ніколи не робив нічого, що могло призвести до тотальної війни. Однак, коли він почув про Сальєрі, що Сальєрі підкуповує суддів, чаша гіркоти, мабуть, переповнилась, бо у 35-му він вдарив сильно. Ей, Томі. О, привіт, босе, як справи? У мене зустріч з Пепе на обід, але відвезеш мене? Браво. Я вже вмираю з голоду. Не встиг про... Так, ви вважаєте, що знадобиться? На всяк випадок, останнім часом Морелло притих. Гадаю, це мене трохи пригнічує. Вау, яка в нас махіна!
programming and up-to-the-minute news, this is WLH. So how's business, Tom? Hey, you know how it is. It's good. Sure, I know the business. I see the books every day. But since what happened, I know that a capo needs to talk to his soldiers without some other guy getting in the way. Evan Courier. Get news, opinion, business. Далеко їхати. Delivered to your door each and I every guess we're day. mixing with a better sort of person now. And I like dealing with all these big shots we got on the pad. Anything's better than those grifters trying to shift their hooch before the 21st went through. Ah, this is only the start of it, Tom. I got plans. Plenty of good people lining up for a slice. Джейку, привіт. Must be nice for you. Так. Time away from Polly and his cockamamie. Мусимо стояти в цих заторах. Блін, я мав стати в той ряд. Sure I am. Me, Sam, and Paulie, though, we're still real tight. Пішли всі в сраку. Sometimes together. Yeah, don't I know it. Ми що, не мафіозники? Чого ми маємо в чергах? Ой, кажу в чергах, в заторах стояти? Машина красива, не? Воу. Чого вони зайняли другий ряд, якщо вони плетуться як ці, як віслюки? Вони мали би їхати там, де і я їхав в тому ряді. Я й забув про своє правило. Я тебе побібікаю зараз. Я чекав на це весь тиждень. Зачекай, поки не спробуєш касату. О, пане, вина, будь ласка. Ще вина, будь ласка. Ви будете в заході від цього. О, Дон Сальєрі, вітаю вас, пане. Прошу, прошу. Радий бачити тебе, Пепе. Так, до мене. Наш гість прибув. Що у вашому меню сьогодні? Моя мати спеціально для вас приготує капонату. Дякую, браво, браво. Дозвольте мені відсунути стілець. Прошу, сідайте. До їжі к'янті. Я приберіг його спеціально для вас. Добре, добре. Насолоджуйтеся. I'm glad you're off the roof, Tom. Sarah threatened to leave me if I didn't dry out. Так, зараз. She told you. No. Ні, я змусив її це зробити. Що зробити? Я втратив діалог. Випивка робить тебе необережним, Томе. Я не хочу, щоб ти зробив помилку, котра б, напевно, що завадила їхній сім'ї. Це якийсь салат? Аго, Пепе, їжа, як завжди, шедевральна.
Мольто бене, Дон Сальєрі. Похвала такого гурмана велика радість. Щось він сраку лиже сильно. Ти б не називав мене так, якби знав. Опа, якісь мафіозники приїхали. І в них зброя. What the hell? Morello! Bastard could have at least let me finish my wine. Hey, Salieri! Ей, Сальєрі, виходь звідти і давай швидко покінчимо з цим. Smoke him out, Joe. Shit, watch out! Раз, два, три, чотири, шість, п'ять, п'ять, шість. Can you move? Not fast enough. We're gonna ambush these boys. I'll keep them entertained while you slip out the back and circle around. You sure, boss? Blow them all down, Tommy. Not one of them goes home tonight. Okay, boss. Добре, босе, будь ласка, будьте обережні. Just be quick about it. А, блядь, полікуйся. Хто мене стріляє? А, от ти де падла, єбуча. Ну, в мене дуже мало хп зараз. Angelo's coming through the alleyway. Блядь, таку гарну машину роз'їбали. Don Salieri! Boss! It's clear! Oh, look at the balls on this У kid. тебе сталеві яйця, ти врятував мій зад, Томе. Треба валити, босе, коли копи скоро будуть. Мені потрібна хвилинка. Перевести дихання. Well, let me get you back to the bar. No. Ні, не до бару. Ми їдемо на зустріч з Карлом. Сучий син знав, куди я сьогодні йду. І раптом захворів. To us, Tom. You could have ended up just as dead. Yeah, I know, boss. Carlos jacked up with some dame in Holbrook. Let's go see what he has to say about all this. Step on it, Tom. Every minute Carlos still breathing is a minute that's got me pissed. Sure, boss. Can't believe these bastards had the brass balls to wreck my car. Had to be Carlo, didn't it? His pop was tight with Morello right when we started out. Apple don't fall far from the tree, huh? I wept at his funeral. At his son's, I'll be laughing loud. His mom's already a widow, Tom, and now he's gonna make her lonely till the day she dies. For what? Some dough to buy his dope? And my foot through his face. Know what? I'm glad. I'm glad this happened. I get to plug another rat, and we finally go to the mattresses with Morello. Today's the day the dam breaks. Sure feels like it. You take a guy in, you give him a place in your family, you give him respect, and
This is how he repays you? If he's done this, what else has he squealed on? The farm, the betting house, the ambush at the parking garage, and he Ой, Хрустика не помітив. Jesus Christ, someone's been ratting us out to Morello for years. Come on, Tom, we don't have time for this. Yeah, we got trouble. Someone injured in Holbrook. Nearby officers. The driver needs finding. Boss, why don't you let me go first? Може, краще я буду першим, га? No, Tom, my face is going to... Ні, Томе, моє обличчя буде першим і останнім, що побачить цей гівнюк. You goddamn dirty grifter. You better dangle, sweetheart. It's gonna be a closed У тебе не буде відкритої труни на похороні. О, чи... Ой-ой-ой, жорстокий, жорстокий. Ви в нормі, босе? Так, трохи змучився. Дай мені перевести подих. Jesus, he's fast for a big guy. Don't let him get away! Help! Help me, someone! Come back here, Carlo! They're going to kill me! Hey, we ain't finished with you! Tommy, please! I can explain! Think about this now! Please! Let me talk to the boss! I can explain everything! Tommy, you gotta know! Bro, he was gonna kill Mom! I had to do it! I had to! They meant... Is he still alive? I'm not sure. Now we're sure. Hey, Sergio, how are you? Привіт, Серджо, як справи? Sure. Who's this? Wait a minute. Is that Gordy? Це Горді? It is. Так, привіт, Горді. Як ти, хлопче? Я ледве пізнав тебе. Що він зробив? What'd he do? You said you were having some Ти trouble. сказав, що у вас виникли проблеми в порту. Так, але нічого такого, з чим би я не міг впоратись. Розумієш, я трохи порозпитував. Цей мудак планував страйк. А страйки не йдуть нам на користь нашому бізнесу. Right. So I decided to use Що ж, я вирішив, що профспілка потребує зміни лідера. Ти не проти? Звісно, ні. Чудово. now. What about that? А як щодо іншого випадку? Why I'm here. Ось чому я тут. Сальєрі ще живий? Salieri's still alive. God damn it! What happened? Що сталося? I don't know yet. Я ще не знаю. Команда, яку ми послали, мертва. Ресторан зруйновано. Stop your crying. Припини скиглити, ми тут намагаємось поговорити. Як щодо того таргана? His head smashed. Ми знайшли його розчавленою головою, наче тріснув кавун. So the area must have figured Тальєрі, напевно, здогадався, що це він і я підставив його. even hear my... Трясся, не чую власних думок. I told you. Буде війна. Я ж казав тобі слепельку. We've been at war since... Війна триває відтоді, як ми знищили Пепоне. Тепер вона буде просто відкрита. What do you want me to do? Що мені робити? Make your rounds. Що й завжди. Скажи хлопцям, що були на поготові і готові до дій. Okay. Гаразд. Я поширю інформацію. Hey. Аго. Будь обережним, братику. Keep your head down, brother. You too. Ти також, Доне Морелло.
Подивлюсь, що там за сповіщення поприходили на телефон швиденько. We're at the start of something. Something big. You think? Morello tried to kill the Don. Not Tommy, not Polly, not anyone regular. The Don. It's gonna be war. I'm ready for him. I hope so. Зараз відпишу брату і продовжимо. Так, добре. Що, може перерву на чай, кохви, хто хоче, я би відійшов помаленькому і продовжили би. Так, я повернувся. Let's go далі. Що не кажіть. Я стараюсь, Серега. I'll go straight up. It's war, Thumb. Війна, Томе. З сьогоднішнього дня ми перебуваємо у стані війни. Тюряня, ти багато чого пропустив. У нас тут можна викликати на дуель інших глядачів. Ти збираєш бали, вони називаються кавові зерна. Тобто у нас є свої серденька. Це що помінялось. Відколи тебе не було, я вже не пупси, а серденька. От. І є окремо зернята, які даються за перегляд. Можеш перевірити свій баланс, знак оклику. Баланс пишеш. Мікро більше до камери повернути. Відсунути, отак.
Можу, але він буде прямо над мишкою, мені буде незручно. От, і там є команда на дуелі. То я жебрак. Ні, що таке ні? Що сталося? Типу, щоб видно було на камеру його. Кого його? Мікрофон? Так же ж він, мікрофон. А для чого більше мікро? Який бік? Куди? Туди, сюди. Який бік? Так, сяк. Ні, не можу, тому що є правила цих HyperX мікрофонів, що вони повинні бути трохи під кутом. Для того, щоб був нормальний звук, щоб не ловив лишніх шумів. Повинен бути під кутом, і ти не повинен отако говорити в мікрофон. Він не має бути перед ротом, отако, ну, перед тобою. Він повинен бути трошки збоку, під кутом. І. Ну так. Зазвичай постійно. Ну, я, типу, буду робити ще трошки по-іншому. У мене просто стійка. Та, що була, то вона трошки скрипить. Її треба підрихтувати, то буде трохи ще по-іншому мікрофон стояти. Haven't seen any trouble just yet. Так, всюди зброя, набої. Що ви, хлопці? Дон справді прикінчив Карло? Так, видовище було ще те. Старий ще може, та. На відміну від Карло. Ну та, а що ви думали, хлоп'ята? Що це вам муку пердіти? Зі зрадниками тільки так, ніяк по-іншому. Keeping out of trouble, I hope. А ти хочеш неприємності? Я не поняв. Що ти мені тут нявкаєш? Forget about that. We stick to our own till this is over. I'll remember who picked the wrong side. Бля, не ті двері. Our guy's in place. Good. We're finally going after him. Soon. But first we Скоро, але спочатку ми повинні його послабити. У Морелло в кишені поліція, політики, навіть деякі судді. Ми не зможемо відкупитися від них усіх, тому ми повинні налякати їх. We bump off the right idiot. Ми застрелимо потрібного дурня, тоді решта зрозуміє, що дружити з Морелло не дуже корисно. first in line for the pine В першу черзі за сосновою труною стоїть цей гівнюк, Джилотті. Хлопець все ще залишає злиться через мертвого Guy's сина. been giving us fits since 32. Дозвольте мені подбати про нього, бос. Why do you think you're here? Як ти думаєш, чому ти тут? Він і вже все продумав. We're celebrating Твій his день народження радник святкує на пароплаві з розмахом. Він ні в чому собі не відмовляє. Алкоголь, повії, фейерверки. Буде навіть промова для преси. press. What kind of security? Наскільки надійний захист? Normal detail. Його звичайна охорона, кілька хлопців зі зброєю. То, що стане на захист цього шматка лайна? Piece of shit. Не знаю. Okay. Гаразд, якось прослизну на вечірку і всажу йому 2 кулі в голову. Galati's corrupt. Пригальмуй, хлопче, Джилотті продався, але не дурень. Його люди обшукають кожного, хто підніметься на борт, тож зброю брати не можна. What? Throw him Викинути його за борт, подивимося, чи він вміє плавати. creative on me. Креатив залиш, звичайно, ти його застрелиш нахуй. When you get on deck, you make Коли піднімешся на борт, прямуй до туалету. У нас є один прибиральник в кишені, він сховав зброю. Cool your heels. А потім просто розважайся, змішайся з натовпом, намагайся не бути схожим на вбивцю, поки не з'явиться Джилотті. Дочекайся, поки покидьок почне свою промову, а потім пусти йому кулю між очей. you want it done in public. Ми хочемо, щоб це було публічним питанням. Зрозуміло. Чи є у нас план, як повернутися на берег? Down the docks. Work. Самі Полі в порту працюють над цим. Зустрінемося з ними, вони розкажуть тобі деталі. Okay. Гаразд, Джилотті вже мертвий, босе. Galati's Завтрашнього дня вам не доведеться про нього about турбуватись. him after tonight. I don't doubt it, Tommy. Без сумнівів, Томі. Щасливої дороги, Томе. Фух.
Так, ми можемо обирати будь-яку машину, на якій поїдемо. О, здоров! Він сказав, що мені слід залишитися у барі заради моєї безпеки. Ну та, залишайся в барі заради твоєї безпеки. Ну, у нас автопарк не розширився. Оу. 9. Скільки? Зробимо її такою кремовою, як у детектива Коломбо. А що міняється, коли ти цей варіант кузова? Не бачу змін. Now, an excerpt from a presidential address delivered earlier this Не знаю, як після цього всього вийти чистим з води. Скільки бруду залишили після себе, скільки вбитих. Знедолених. Хочу на мотоциклі поїхати. Ходімо. Семе! Ти де? О, тут вже свято. Attention, folks, attention. We'll get you all on board. Увага, увага! Всіх посадять. Але не в тюрму. Search for safety. Опа, це... А, то я моцик лишив, то моцик так виглядає. Finest family in the city. Так, нам потрібно знайти... Опа, якийсь лист. Прочитати. Розклад заходів. Роберто Джелотті запрошує вас на чудову вечірку з нагоди дня народження на борт королеви Lost Heaven. Посадка о 15-й, виїзд до 16-й, їжа та напої 16-17 година. Конвенція та п'ятниця 19:00. Нічні розваги. Капітан Вільям Р. Портер та екіпаж королеви Lost Heaven проведуть нас вгору по Вест-Рівер, а потім через центральний острів до високих пагорбів Біч-Хілл. Ми всі зможемо насолодитися краєвидами набережної Сент-Пола, де нас чекатимуть баржі з феєрверками, які будуть запущені в кульмінаційний момент заходу. Дорого багато. Got an invite too? Oh, did you hear there's gonna be fireworks? Dottie, yes. Зараз, ми тут ще не все оглянули. Тут може ще щось десь бути. Піца, сигари, блін, сигари. You
know how to drive that thing? Ти зможеш керувати цією штукою? Надіюсь, що зможу. Тим я врятую твою дупу після того, як ти знесеш голову Джелоті. Сам біля будівлі порту він придумав, як підняти тебе на борт. Добре. You know this whole shin. Ну, ми, напевно, що потрапимо сюди всередину. You don't look like a guy with an Ти не схожий на запрошеного. Мої друзі з іншої сфери? Well, I'll tell you what. Я покажу, що я маю. Sailor back there who works on the steamer. Матрос працює на пароплаві, його сильно вдарили по голові, але одяг Suit's fine. Thanks. Але білий одяг не пошкоджений. Дякую, піду подивлюся. Ми переодягнемося зараз. Заєбісь. Так, прочитати нотатку. Запит на захист Джелоті. До всіх зацікавлених. Я пишу з приводу заходу, котрий я організовую для королеви Lost Heaven. Сьогодні мені повідомили про потенційну загрозу моїй безпеці. З цієї причини я маю намір залучити на борт власну службу безпеки. Я також очікую наступного. На борт судна допускаються лише особи з квитками. Друге. Ваш екіпаж не буде допущений в зону бару. Я маю намір провести час тільки з найближчими друзями. Вся команда королеви Lost Heaven повинна звертати пильну увагу на підозрілу поведінку. Роберто Джелотті. Я так і знав, що так будеш, і ногою засуне його руку назад. Гаразд, все, ми тепер кіт-матрос. Не сюди. Know you'd get a real job. Я знав, що одного дня ти... So Дякую. remember, play it cool. Пам'ятай спокійно. Як тільки судно відпливе, знайди зброю, прибиральник залишив її в вбиральні. Sure. Then get up on the roof. Потім піднімись на дах, дочекайся, поки Джелоті почне говорити, і грохни його. How do I get away? А як мені втікти? Полі позичив швидкий катер. Після промови буде фейерверк, ми We'll come soon as we рушимо, як тільки їх побачимо. Be there on time. Don't worry. It'll go smooth like eggs and coffee. Looking good, Tom. The outfit don't get messed up. Keep it. Ах ти гамно, підйобщик. You the new guy? Christ, you took your time. You think he's gonna pull this? Думаєш, в нього вийде? Sure as shit gonna kill Те, що він збирається бити Джелоті, це точно, але щоб вибратися з цього човна, йому знадобиться ангел-охоронець. You don't need no fucking angel. Дідько, не єбучий якийсь там. Let us looking out. Це будемо ми. Hey, you almost done? Та, закінчу. Was gonna go clean the bathrooms. Heard some guests complaining. You're volunteering? Хочеш стати волонтером і прибрати плит? Добре, як скажеш, візьми ганчірку і перевір всю палубу. Check every deck. Добре. Так, до бару в нас доступу немає. Don't I know you from some? Здається, я тебе десь бачив. Don't think so. I swear I know you. Were you with the Union, maybe? Sorry, buddy, I'm from out of town. Listen, shipmate. Слухай уважно, Марече, йди в інше місце. А чому б мені не заїбашити якогось гостя? Типу, ну, типу, оглушити його. І цей, і... переодягтись би.
can find the janitor. Back of the boat. У задній частині човна, у машинному відділенні. Same as all. П'яною гівно, як завжди. Thanks. Who is she, Terrence? He's a man with connections. Where else do you think the booze comes from? As long as it keeps coming. I got that. Розклад заходів. Ну, це ми вже читали, нам це вже не потрібно читати. These people, huh? Прикольно, каюти тут є. От я би хотів колись в такий круїз десь поплисти. Це просто в різні країни потрапити. Так, почитати нотатку. Інструкція для фейерверку. Обережно помістіть запал у дуло. Переконайтеся, що наконечник із запалом спрямований вгору. Витягніть довгий запобіжник так, щоб він звисав збоку. Розкрийте запал, підпаліть його, а після того, як запал загориться, відійдіть, ніколи не кладіть будь-яку частину тіла на ствол міномета. Тримайте подалі від дітей та тварин. До запаленого фейерверку слід підходити з особливою обережністю. Do this, that. Так, пливеш собі на такому, ну, не на такому, а на великому лайнері. Не знаю, що в мене була би морська хвороба, звісно. Але пливеш такий собі. Красиво все. Різні країни. You took your time. А, ти не поспішав. Tommy, Томі, так? Я сховав пістолет у туалеті на кормі. stern, Середня палуба. mid-deck. Where's third? Next floor up. Поверхом вище, над нами. Ключ лежить там, на столі. You ever say my name again? Ще раз назвеш моє ім'я і твій труп знайдуть у воді, зрозумів? Get that? Так, так. I get that. I do know you. Я знаю тебе. Ти з банди Сальєрі. What are you gonna do about it? І що ти збираєшся цим робити? You a beat for starters. Son of a... Gonna lay you out. Це він знає гімно. Come on. Where the fuck are you? Все ж таки він на другому. Ну, типу, тут вище.
Єба, скільки тут феєрверків. Hey, John. Привіт, Джоне! Сподіваюсь, ти добре проводиш час. Поки бар відкритий, пане. Що за хлопець? Пей за моє здоров'я. Радий вас бачити, дякую всім, що прийшли. Ну, блін, то, що він його не побачив там наверху, то таке. Дякую вам усім. Ласкаво просимо на мою маленьку вечірку. Позаду залишився важкий час. 3 роки тому нас покинув мій улюблений син Біллі. Невинному пішакові у смертельній війні банд. Жертвою чуми організованої злочинності. З цього дня я живу тільки для того, щоб викорінити цю чуму. Сьогодні час святкувати. Мій 50-й день народження. І світле майбутнє для Лос-Гевену. Злочинці будуть вигнані з цього міста. Вони здохнуть, як щури у воді. Дякую. А зараз час для феєрверку. Ай-яй-яй. Я забагато потанкував на початку. Щось не вантажить, контрольна точка. Гоу, гра. Ти тут? Дякую. Get over here now! This is bad. Are you kidding me? What the hell? Oh, crap! А я їх зверху тут не можу розстріляти? А, ні, тут фейерверки у нас. На жаль. I'm getting out of here. Get him! Here, where's our pump? Where's that cage, bro?
Щось тут було, світилось щось тут. Щасливий вилупок. 35-й рік. Stay on it! What do you think I'm trying to do? Ніфіга собі, ухильнувся. He's trying to beat the train! We can make it! Ух, проскочили. Везучий гівнюк. Могло бути і гірше, так? Ви могли опинитись під потягом. Йому пощастило, і на цьому все. Серджіо Морелло завжди щастило, і він, безумовно, народився розумніше за свого брата. Ні, ви нарубали дров. Дамо шанс тому, хто вбив Джелотті. Наш Томі залякав усіх політиків. Може, він і Серджіо зможе відправити в землю. Що мені потрібно знати про цю людину? Крім того, що він, мабуть, носить королячу лапку в кишені. Серджіо найбільш високооплачувана людина у Морелло. Він контролює профспілки, а це означає, що він також контролює порти і може обкладати податками все, що потрапляє в місто. Якщо ми вб'ємо його, Морелло втратить значну частину прибутків. І як його дістати? Я не хочу опинитися на дереві, як ці двоє. Можна розвіяти його в попіл. Надзвичайна річ. Підключи її до стартера під його авто, і він перетвориться на живий факел. Не кидати, не трясти і не палити біля цього. Зроби це, Томі. За всіх наших, кого вбив Морелло. І за всі кошти, які він забрав з наших кишень. Я подбаю про це, босе. There's no way they'd come here. I used to run with his crew. If Morello wakes up one morning and wants to come heavy, he'll come heavy. Nah, now he won't. He goes with his gut. If there's one thing he's got, it's gut. He'd see all of Little Italy there. From the news desk of WLH 570, a special report on crime in our city. It had been hoped by Я не можу цю машину собі завести, ні? alike that the end of Prohibition would cut off the mob's air supply. But 2 years since the... Так. Я надіюсь, якщо ми десь вдаримось, ми не вибухнемо.
Чуть не врізався. Ну а що, в мене є крута машина. Чому б ні? Чому б не погасати? А то, що я порушую правила, ну а що я маю їздити, плестися за цими невдахами? Чуть-чуть вирізався, ну то нічого. З ким не буває. Я хотів просто обігнати швиденько. Ну, щось пішло не так. Yeah, that's gotta be Sergio's car. How am I Потім gonna get подивлюсь. through to it? You think I'm playing around? You lost? Huh? Look where you're going. Would you watch it? You lost? Holy! Ми підняли тривогу, добре. Пивотаємо. Я потім подивлюсь. В кінці стріма. Yeah, that's gotta be Sergio's car. How am I gonna get through to it? Going somewhere? Don't come back. You lost? You lost? Нормально таке пиво, а я не п'ю. Взагалі перестав вживати алкоголь. Yeah, that's gotta be Sergio's car. How am I gonna get through to it? So bored. I'd kill for some action. I hate this place. Yeah, I'll be home before supper. Так я буду вдома ввечері. Wanna go dancing this Хочеш weekend? піти на танці у вихідні? Чому нам не залишити доньку у твого батька? Бля, його дружина зараз Yeah, I'm still залізе here. машину. Сука. Oh, crap. О, боже. Stop!
Ой, трошки не того підірвали. Vinny, Все погано, Вінні. it all went bad. Гей, візьми себе в руки, Томе. Щоб не сталося, ти вже нічого не зможеш з цим зробити. Удача Серджіо покидає його. Чекай, ти про що говориш? Сем і Полі знайшли його. Він у ресторані Георгія на іншому кінці міста. Ти повинен поїхати туди швидко. Раз. For a news report. And the biggest story of the day is that the chief of police admits his men have yet to apprehend any suspects in the brazen public assassination of city councilor Roberto Gilotti. Gilotti was... Ну та. Taryn, you okay? Yeah. А, бомба, все пішло не так. Про це поговоримо пізніше. Зараз нам потрібно зловити цього вилупка. Йдемо. What the hell? We got a message from Mr. Sally. Маємо повідомлення від пана Сальєрі. Kill these clowns. First we take you out, then it's your fault. You enjoying your meal? You tried the special, fellas? Okay, we're done here. Please. Come on, we gotta quick up. Get after him. Sergio's getting away. Come, we gotta get Sergio. А, чекай, журнала підніму. Over here. All right, we clean them out. Get me out of here. Motherfucker! Oh, he's gone. О, мототайм. Go get him, Tommy! Come on. Наїжджені в окітки. Before that idiot gets himself killed. Ну та. Але вона набула популярності більше післявоєнний час.
Ні, не важко. В повороти важко входити. На швидкість. Кажу, от в повороти важко входити, коли ти розігнався. Дугу треба велику робити, щоб війти в поворот. What are you idiots doing? Kill that motherfucker! Get every gun we got down here now! Send him this way! Cover me one! Your rifles up high! Pick him off! Get him in his pocket and pop his fucking stuff! Right there! Можемо тут застрибнути? Ні, не можемо. Moving up with the Tommy. Сука, снайпер. Ой, не то натиснув. Get every gun we got down here now! Found he's coming this way! You don't go home tonight! Not so smart now, are you? Your rifles up high! Pick him off! Get him in his pocket and pop his fucking stuff!
Lining up for shot. He's here. Hit him from the side. Oh, son of a bitch. Get him off. Burn him. Molotov going out. Так, тут немає ніяких набоїв, медицини, ні. Немає. Take this! Found him! This way! Off me! Damn it! Kill! What do I pay you for? He's tearing the docks apart! Found him! Moving to cover!
Оглянути першу кімнату. Оу, щіт. Бо ми вже знайшли хід. Набої є, все є. Fuck, what happened? Some kind of fucking train? Over here! What do you want? Money? You kill me? My brother... Winning me, asshole! You think you're the guy who's gonna kill me? Опа! What did I tell you? Що я казав? Ніхто не може навіть доторкнутись до мене. Та ти що? А якщо з ноги поїбало? You ain't that lucky. Не такий вічливий вилуп. Вдачливий вилуп. Wait. No! О, він точно не виживе. Після цього він точно не виживе. Тут все, габелла. Габелла. Ішулько. Вершки суспільства. Після смерті Серджа кілька тижнів панував хаос. Сім'ї бились одне з одним, а Морело сховався. Але він не може ховатись вічно. Якщо Дон хоче вселити страх, його повинні бачити. Нарешті ми отримали інформацію, де він. Морело хоче розвести нас на гроші і прийти на виставу так, ніби війни не було. Зробимо так. Ми зачекаємо біля театру, поки вистава не закінчується. Коли всі багаті мудаки почнуть розходитись, ми візьмемось за Морело і його мавп. Поза натовпом, щоб вони не змогли відчути почерк своїми носами. Театр буде заповнений доверху, і не тільки продавцями зелені. Є велика ймовірність, що там буде мер і, можливо, навіть начальник поліції. В цьому і сенс, Томе. Ми вб'ємо Морело публічно на очах цих всіх вершків міста. Вони зрозуміють, хто тут головний, що немає значення, чи є у тебе в кишені значок, суддівський молоток або товста пачка банкнот. Зв'язуєшся з Сальєрі і його хлопцями, і ти не біжчик. Гаразд, бос, ми це зробимо. Machine guns. Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater.
Візьміть зі собою автомати, але не привертайте до себе уваги, вештуючись по театру. А потім проткніть його кулями так, ніби його білий костюм весь у кривавих трояндах. Зрозуміло? Розуміло, бос. Цікаво. Зараз маленьку розминочку зробимо. Чікі-пукі. Ви також не засиджуйтеся, якщо сидите за компом, бо... Ой-ой-ой. Треба робити якусь руханку, щось чуть-чуть порухатися. І буде все добре. Так, кіт? Ти дивишся на мене? О, бачите, навіть персонаж у грі розминається. Ото мав би гантелі, то би хуйнув підхід на біцуху на гантельками. У мене є, типу, ці бліни для гантель, але от ручок нема. Так, я сів за компуктора. Поїхали. This is it. We're finally doing this. Keep your head. We gotta get to the theater before the show's over. Tom, you're driving. Ну, я не можу присідати, у мене коліна дуже сильно хрустять. Я коли ходжу, у мене вони хрустять. Good luck, guys. О, це вже якась інша махіна. Put your foot down, Tom. Can't believe after all these years we're finally going after Morello. Not his crew, not his family. Finally putting him in the ground. We're putting a lot of history to rest. Ну, якщо дивитися на те, що відбувається в 38-му році, то Морелло ще живий був. You think he'll be all tore up? I think he'll start wearing a nice white suit. Ну, ця машина і топить, я вам скажу. Doing all right? Yeah, just sweating bullets. You look how I feel. Nearly there. Let's keep it together. When we see him, go for Morello. No one else. Once he's down, these guys will panic. We're actually doing this. He's been up against the boss for what, 10 years? More. You think that white suit would make him an easier target? Погано відчувається машина. Габаритів не відчуваю. Я так розумію, що тут ніхто по правилах майже не їздить. Хто хоче, нема головної, нема ніякої. По якій хочу, по тій їду. І скажу, що ця не гірша, ніж друга частина. I see him! Let him have it! After him! Вау! Down, Tom! Or the Don will hang us out to dry! When I get close, shoot for the cars protecting it. Let's get them out of the picture. You got it! Got cops on us! Bunch of them were staked out around the theater! Last time they get paid off by Morello. Tomorrow, they're ours. Ну, я вже його просрав, бо я чуть відволікся зараз хвильку. Oh no, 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 not, no, get away, no, stop, oh, oh, no, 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 ouch! Хвильку. Enter. Chase him down, Tom! Or the Don will hang us out to dry! When I get close, shoot for the cars protecting it. Let's get them out of the picture. You got it! Got cops on us! Bunch of them were staked out around the theater! Last time they get paid off by Morello. Tomorrow, they're ours.
mighty nervous. His guys are out in force. Take him out if you can. But Morello's the prize tonight. If we lose him, we'll go to ground for months. More, maybe. Don't let him give us a slip. He could be headed anywhere. If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while. We need to whack him tonight. Yeah, you're still an ice-cold wheelman, aren't you? Ай, блядь! Off in the back streets. I know this city better than anyone. Don't worry. This is gonna be a squeeze. Morello's gotten himself a good... Тікайте, сука! But he doesn't match you, Tom. Ah, jeez, these guys don't give up. Neither do we. We're taking this all the way. Where's he going? He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him. But wherever he's going there in a hurry. It's the airstrip. He's gonna go through the back. He's got a plane? Of course he's got a goddamn plane. Блядь, врізався. Good. We need to clean house. He's gotta die. This guy's gotta die. Okay. Урва, блядь, врізався в той стовп. Trying to shake us off in the back. Ай, блядь. I know this city better than anyone. Don't worry. Ми вже його втрачаємо. This is gonna be a squeeze. Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom. Ah, jeez, these guys don't give up. Neither do we. We're taking this all the way. Close the gap between... Ой, боже, блядь, чим я зачепив той стовп?
Добре, дякую ще раз. Let's do it quick. Напевно. Trying to shake us off in the back streets. I know this city better than anyone. Don't worry. This is gonna be a squeeze. Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom. А їдь, чортопхайка собача. Не могли взяти швидшу машину? Ah, jeez, these guys don't give up. Neither do we. We're taking this all the way. Where's he going? He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him. But wherever he's going there in a hurry. It's the airstrip. He's gonna go through the back. He's got a plane? Of course he's got a goddamn plane. There'll be more guys waiting. Good. We need the clean house. He's gotta die. This guy's gotta die. Okay, but let's keep us three off your list. They only just fixed up the airport since the last time. He's got muscle waiting. I see him. God damn it! Everyone okay? Yeah, I'm all right. Just a bit of glass in my hair. Nothing a cheap comb can't fix. Then we go after him on foot. Come on. Don't tell me what to do. Hey, they look serious. Over here. Цих покидьків, що ми тут збили, не можна? Ні, не можна підняти. You're taking fire! Reloading! We got some extra muscle coming in! Gotcha! Hey! There! They got another friend, Tom! Pick me up, fellas! Behind you! Get cover! Don't go inbound! Gonna reload! А що ти робиш? А, в мене був Томіган, блядь, весь цей час. He's gonna take a long shot! These bastards off me! Where the hell is that guy? We got some other guy's attention. He's down. Ага, бачу. You like that? That's all.
best shot out of all of us. Get in the damn car! Get us into the air. We don't have the speed. Take us up! It's gonna take off! Shoot out the engines! Are we even making a dent? It's no good! This isn't gonna work! It has to work. He's in a fucking plane! Can it and let me shoot. He's not out of here yet. I'm taking the wheel. Why? Because I'm the guy that drives. And now we got a plane to catch. Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish him off. You got a death wish or something? So what was I saying? Oh, right. Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish him off. No way that bird's staying in the sky. That Ну не машина, а тарандайка. it look aeronautic to you? But thank Christ we got you in the car, Professor. Morello's not gonna walk away from a plane crash. That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead. Out of all of us, you two should know that by now. Where's he trying to take it? Maybe out near the racetrack. What chance of landing it safe outside the city? He'll land, maybe, but it's not gonna be safe. Wherever he comes down, we'll be there soon after. Is it gonna go? Yep. Yeah, it's going. But we don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show. You got a death wish or something? What was I saying? Oh, yeah. No one's gonna survive that. Hell of a lot of smoke. I can't А вижив він, вижив. No, don't seem real. Stay alert with your guns close. We've come too far to get lazy at the end. We don't have long. Jesus Christ. Bastard's daddy doesn't even... Цей сучий син вже мертвий. Ще ня. He knows it now. Тепер він знає. Yeah, pal. Так, друже. Тепер без варіантів. Do it. Come on. Добре, пора йти звідси. Let's make tracks. See you on the other side, Mark. Побачимось на тому боці, Марк. Цікаво, скільки ще тут геймплею мені лишилось? Вистачить ще на один стрім? Інтермеццо. You fuck. Ти йобана примара. Я ганявся за тобою 3 довбані роки. Тобі світить довічне, Томе, і, можливо, навіть страта. Тебе це не цікавить, той, хто віддав накази, а той, хто виконував?
So that's what this is. Так ось чому справа. Ти хочеш піднести мені Сальєрі на тарілочці? Don's books. Ті книги, які вкрав Френк, вони все ще у мене. Їх достатньо, щоб засадити Сальєро до кінця його життя. Вони можуть бути твоїми, якщо ми укладемо угоду. Моя сім'я в обмін на Дона. We have a deal. My family for the Don. You recognize anyone? Ти знаєш когось тут? Look again. Подивись ще раз. Старий Дон Пепоне, двоє молодших, Морело та Сальєрі. Old man, that's Don Papone. Two younger lads of Morello and Salieri. Yeah. Так, добре. Я впізнаю. Це має бути, я не знаю, 1920 рік? April. Квітень. Весілля Морелло. Сальєрі був свідком. Вони були друзями. Боже, вони ще діти. Now already soldiers. І вони вже були солдатами мафії Пепоне. Так що ж сталося? Коли найкращі друзі сьогодні Морелло у тюрмі? Morello on the slab. I don't know. Я не знаю. Я навіть не знав. But you don't know could fill up the Те, чого ти не знаєш, може заповнити... 22. У 22-му році Пепоне втопився в озері, не бажаючи вносити плутанину, Сальярі і Морелло домовилися поділити місто. Yeah, I heard the story. Так, я чув цю історію, що з нею? Friendship should be. Їхня дружба повинна гарантувати, що ця домовленість спрацює, але нічого такого не було. After Morello. Після смерті Морелло Сальєрі був на сьомому небі від щастя. Він думав, що ми правимо цілим довбаним містом. Я був радий лише закінченню війни. Happy the war was over. But then I got to thinking about Але потім я почав думати, чого варті гроші Морелло, якщо вони не захищають його від такого звичайного хлопця, як я. if we couldn't protect Таксиста, заради Бога. Єдине, що це йому принесло, це велику мішень прямо посеред лоба. got him one thing. A great big bullseye in his fucking forehead. And that thought. Ця думка постійно крутилась в моїй голові, поки одного разу я не подивився в дзеркало і теж побачив цю мішень. In a mirror, Прямісінько тут. I start seeing a bullseye too. Right here. Dry your tears of the water. І втер сльози пачкою карбованців. Я добре знав, що не хочу відмовитись від хорошого життя. Я просто сказав собі, що я розумніший за Морелло, що не настане день, коли я обернуся і побачу Полі або Сема, які наставляють пістолет мені в голову. The thing is, Справа в тому, що ти не помічаєш цього, коли знаходишся на вулиці і борешся за своє життя. Хлопець поруч з тобою тоді не просто напарник, а брат. А за брата ти готовий когось зарізати, чи не так? partner. He's your brother. You'd stick a knife in someone for your brother, right? Чи не так? Лежиш вночі у ліжку і думаєш про те, що оцей брат Wondering, шепотівся з Доном за барною стійкою. wondering if your best friend. Тобі цікаво, чи достатньо жадібний твій найкращий друг, щоб зрадити тебе? Передвиборче. О, та мені здається, що це вже скоро фінал. Хтось може загуглити, скільки є глав і подивитись, на якій ми зараз? Got something else for me? Є ще щось для мене? Paulies feels a little. Цей Полі трохи... There's a little extra. У мене є трохи більше, щоб компенсувати. You ever go swimming, Ти Tom? коли-небудь плавав, Томі? Been to the shore a few times. Звісно, я ходив на пляж кілька разів. I know a couple of guys. Якось я знав двох таких хлопців. Вони поїхали з дівчатами на озеро, випили пиво, посміялися, потім один з них вирішив зайти у воду. Він заплив на середину озера і відчув, що у нього закінчуються сили, And realize що він не зможе running out of steam. Can't make it back in. повернутися назад. Він почав кликати на допомогу. Другий хлопець був чудовим плавцем, тож він вирушив, щоб врятувати свого приятеля назад на берег і витягти назад на берег. Guy, the one too stupid to know when the water's Він too схопив свого друга за шию, разом вони пішли під воду. by the neck and they both go under and don't come up again.
Полі твій друг, і я знаю, що ти йому вірний. Я поважаю це, але ніколи більше не оплачую його борги. But don't you ever pay his tab again. Okay, boss. Гаразд, босе. Good. А це яка зараз глава? We gotta talk about this. Тепер настав час поговорити про всю цю історію. The guy running for governor? Той, хто... Same. Так, зараз. У нас яка глава була? Зараз. Йдемо загуглимо швиденько. Бо треба знати, на якому ми етапі. — 20 основних глав місій. Кожна глава окрема місія. На. Проходження займає 10-12 годин. Додатково. Після проходження відкриється режим Free Ride. То у нас ще не так багато. Ми на 17-й главі зараз. Виборча кампанія, потім 18, 19, 20. Ми зробимо так. Ми зараз проходимо цю главу. На завтра залишаємо 3 глави. І завтра починаємо ще другу мафію. Так, хлопець багато говорив про те, як знищить наш бізнес. Мило, хлопець витратив на повій більше, ніж Полі і Сем разом взяті. Завітати до нього в гості. Візьмемо його в обіг. Ні, лицемірам не можна довіряти, Томе. Ми повинні приборкати його агітаційні прагнення, і ми повинні зробити це таким чином, щоб ніхто інший не вирішив. Так, у Вінні є план? Звісно. Тернбул організовує мітинг біля центрального острова. Місце, яке він обрав, важкодоступне і на виду. З вежі старої в'язниці відкривається чудовий вид на все навколо. Гаразд, я піду до Вінні за зброєю. Я знаю, я ж проходив другу мафію. Я найкращий стрілецький у вас є, інакше б ви не розмовляли з кимось іншим. Так що ідея, що завтра буде один стрім по проходженню, допроходимо першу мафію, потім перерва, друга мафія. Ось так буде. Hey, handsome. Ladies. You're wasted on that wife of yours. You know that? He'll never look our way. He's a good boy. А ну, буде все та ж картопля і перці? Ну, все та ж картопля і перці на столі. Кожен раз перевіряю. Так що нас чекає ще десь приблизно 15-20 хвилин геймплею, і потім дивимося те, що і... Опа, він нам вже готує гвинтівочку. Привіт, Томі. Бос сказав, що у тебе є дещо для мене. Я отримав вантаж з форту Сентмор. Сальєрі хоче, щоб все пройшло без проблем, тому без шуму, допоки не відстрелиш йому голову. Але й Тоні доставив вантаж в потрібне місце. Прямо в тюремну вежу? Так. З цим місцем пов'язано багато родинних зв'язків. Люди, котрі живуть тут зараз, не дуже привітні, тому будь обережний. Малий Тоні зачинив зброю в кімнаті зверху з гарним краєвидом. Мені набридло читати політичну маячню в газетах, Томі. Тепер це наше місто. Прямо між очей, так? Find a way inside and make for the guard tower. The top deck is locked. That's what the key's for. Ну, у нас там буде гвинтівка, так що беремо то, що нам до вподоби більше.
Надіюсь, що завтра буду себе добре почувати і все буде гаразд. О, нова тачка. Department store. Ну, якби я сьогодні почав тоді, коли я запланував, ми би вже фіналили зараз мафію першу. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Красива машина. Що я можу ще сказати? Hey, fella. Come over. Зараз оглянемо щось тут, ще трошки. You know the way inside? Ви знаєте, як туди потрапити? Тут ні... You'll never evict them all. There's too many. Занадто багато. Окей. You with Tony? Ти від Тоні? Так. Friend said you wanted Твій приятель сказав, що ти хочеш на сторожову вежу. Він заплатив мені, щоб я позичив показав тобі шлях. only way. Люди заходять туди через каналізацію. Це єдиний вхід. Hey, you down there! We ain't going nowhere! Turn around! Так, надіюсь, що бурашок ніндзя я тут не зустріну. Have you seen my rat? Someone's coming from. No. Well, you ain't one of I'm us. warning you, mister. Why can't you people just leave us be? This is our home. Це наш дім. Чому ви, люди, не можете цього зрозуміти? Я дуже за тебе радий. Hey, you cop! You're locked up tight, not getting in. Someone's coming through.
Процедури безпеки. Тюрма Lost Heaven, центральний острів LH, процедура входу та виходу. Станом на сьогодні, 1 червня 2021 року, наступні правила є безумовно чинними. Перше. Попросіть докази того, що візит є виправданим. Друге. Переконайтеся, що інші охоронці присутні як перед дверима, так і за ними. Третє. Потягніть за важіль, щоб відкрити дверцята. Переконайтеся, що дверцята негайно запечатані. Це безхатьки якісь тут живуть. Знаєш, де знаходиться сторожова вежа? На горі, за основним блоком камер. Ворота зазвичай зачинені, щоб федерали не потрапили туди. My son. Can't find him. Dave, where are you? Is that you? Так, нам сюди. Що ви, блядь, надієтеся нападати, блін, беззбройними на тіпа з автоматом? Так, а куди мені йти? Так, наче сюди нам. Тихо, тихо. Не сюди.
Ідіть за знаком бездомного до сторожової вежі. Може, десь на другому поверсі наш перехід, куди нам треба. Інформація про емісію. Поліцейський відділок Лостгевен, місто Лостгевен, повідомлення про звільнення майна. Мешканці покинутої в'язниці Лостгевен попереджаються про заплановане примусове виселення. Ви займаєте будівлю, що належить місту Лостгевен, не укладаючи з ним жодного договору і не сплачуючи належну орендну плату. Якщо ви не покинете стіни в'язниці протягом 10 днів з моменту отримання цієї повістки, співробітники поліцейської дільниці Лостгевен розпочнуть процедуру первинного виселення. Негайно покиньте будівлю. Гаразд. Ну, спробуємо зараз на другому поверсі пошукати прохід. Лист в'язню. Звісно, я чекатиму тебе. Заради Бога і твоєї доньки. Вона щодня питає про тебе, чекає, коли ти повернешся додому. І що я маю їй сказати? Що її батько злочинець і вбивця? І що, якщо він колись і повернеться до нас додому, то не тому, що поніс належне і заслужене покарання, а через компанію, яку він веде. Якщо ти не помреш там, то мусиш змінитися, коли вийдеш звідти. І досить кровопролиття, забруднивши нашу сім'ю. Досить інших жінок, котрих ти приводив, інакше я заберу її, і ти втратиш її назавжди. Сара плаче кожен день, який ти проводиш у в'язниці, але я не пролила жодної сльозинки. Нехай буде Бог з тобою. СМ. Це, походу, лист у тому, боже, як він називається? Бармену. Він, може, сидів в тюряшці. Десь щось відчинилось. Ага, ось де. How can I help? Took you. You. Oh, what? You're dead today! Хоча не одна Сара в цьому місті є.
тут лабіринти шиті в цій в'язниці. Опа. Я вийшов назад сюди. Значить, десь тут ще має бути прохід. Ну тут ми піднялися. Пішли сюди. Reports of gunfire at the Turnbull rally. Turnbull is down. The shot came from the old prison. Ах, блядь. Shit. How long have I been out? The shot came from up here! Chief said he was declared dead at the scene. Detain everyone you see. The police! It's the police! We'll only come back, you bastards! Блядь.
Ну, ми вже почали стрілянину, то вже все. Give up! You're surrounded! You can't escape! Every cop in the city is outside! Turnbull was a good man! Hear that? Good man! Get inside! Right here. No sign. Let's check over there. Move up! Got it! On it! Get behind me! Move up! Get to his side! I'm on it! Point that thing at me! Don't you wait! All cars, all officers, please converge. Help needed. Roadblock is in position. Can confirm. We got him. Officers report they're closing in. Bringing them down! Want some more? Не вийшло. Roadblock is in position. Can confirm. Try for a better shot! Hold it! He's in a car. Apprehend as soon as you can.
earthquakes now in Little Italy. А, в мене кулі не безкінечні. Дуже добра гра. Я думаю, в мене кулі безкінечні, я собі на пофігах стріляти, а вона не стріляє. Officers on Central Island. Suspect has been lost. Keep patrolling. All officers, search is called off. Repeat, abandon search. Return to patrols. Так, мені треба автівку знайти. Я бачу авто. Оце від таксиста до мафіозніка.
ми вже майже проїхали. Непоганий будиночок. Did you hear about this Turnbull? Ти чув про Тернбула? Heard he was crooked as the day. Кажуть, що він був слизьким. Says in the paper he's В газеті йдеться, що його запам'ятають як захисника 9-річної поправки до Конституції. Which one was that again? Яка поправка? women's suffrage, you idiot. Жіноче виборче право, дурню. Він дав мені право голосу, Томе. Так само, як і його дружині і 6 дочкам. Guess nobody's just one Як thing. бачиш, люди мають різні обличчя. Guess not. Схоже на те. I gotta go to work. Мені треба йти на роботу. Tom, Томе, не роби нічого такого, за що будеш мучитись. remembered for you, hear me? Чуєш? Probably too late for that. Мабуть, вже запізно для цього. Чатик! Дякую всім, хто дивився. Дякую за вашу активність. Будемо закінчувати на сьогодні. Побачимось завтра. Завтра буде в нас і перша, і друга частина. Першу завершимо, другу почнемо. Залітайте на стріми. Дивіться в новини в Дискорді. Я там щось часто пощу. Бережіть себе. Бережіть свою менталку. Не шукайте негативу в якомусь контенті, ще в чомусь. Знаходьте щось, що робить вас позитивнішими. Знаю, часи важкі, але потрібно триматися. Всім, хто буде дивитися це на Ютубі і додивиться до цього часу, дуже дякую велике за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо вам хочеться більш живого спілкування, заходіть на Twitch. Все, на все добре, відправляю вас до когось в рейдик і побачимось завтра. З вами був Кофімен, Мафія. Побачимось.